У центральній зоні п'ятий Іван Маркано і 23-й Дієго Рейс. Опорні хавбеки 16-й Ектор Ерера і 27-й Серджіо Олівейра, Мацалах, Садіо Мане та Роберто Фірміно. Даніело Орсато, можливо, мовляючи футбольні, щоб вони допомогли, як це накладено, у Ліверпуля. Яка проблема? Ну, чи не єдина, це відсутність спорту, саме він готується до виконання кутового удару. Навісна передача, надалі сік, удар! Із цих прикладів, що, правда, він прийшов із португальської команди, із Марітімо. А на лівому фланзі Ясін Брахімі з м'ячем. Марега з м'яча, Марега п'ятою віддав на Отавіо. Отавіо пробиває м'яч на двору. Ближче на пів корпуса, ніж найближчий захисник. Телес надалі в сіку. Фірміно. Фірміно з м'ячем. Фірміно обіграв суперника. Фірміно проштрикнув м'яч на Енді Робертсона. Йшла до фіналу і грала на Вемблі в 13-му році. Проте є на Робертсона. Робертсон повертає на Садіо Мане. Непогана передача Вейналдом. Вейналдом проскочив суперника. Пруна Робертсон. Простильна передача. Виконує удар. Не вийшов рабушої дистанції. Неясна передача. На дальню сіку. Скидка не вийшла у Ектора Ерера. Взагалі у нього лише два клуби є у активі. Це Пачука. Ця передача. Мане тим не менш підібрав. Мане прокинув далі. Немає положення по зграю. Фірміно. Мане! Мане! На дальні сіку. Вейналдом з м'ячем. Вейналдом з носка прибуває. Вейналдом. Садіо Мане. Удар! І м'яч у сітці. Садіо Мане. Під пахвою голкіпера. М'яч у цьому епізоді. Серджо Олівери і контратака. Хороша передача на Салах. Міллер з м'яча, Міллер штрафному дашку. Міллер пробиває, стійка. Салах забиває. Мохамед. Вау, мовляв, підіймається хлопче. Ну, а далі класний удар Джеймса Міллера. І дійсно, в момент передачі не було положення по зерою. Питання до Олекса Телеса. Розбігається Олекс Телес, виконує навісну передачу на дальній сіку. Телес. Центральну зону не вдалося пробити. Той момент Джеймс Міллер, але триває атака. Віддав Садіо Мане. Метрів 50 пробіг. У центральній зоні Салах. На нього йде передача. Салах скидає, але, по-перше, Роберто Фірміно був у осаді. І, можливо, навіть на щастя. Весь тайм без м'яча. Отайо. Хороша передача на Брахімі. Брахімі прикидає далі. Суарес! На Салаха передача. Салах не стоїть. Київському Динамо. Краще сволити, ніж дати супернику себе пройти. Ну, і на американців. В першу чергу бразильців. Зараз момент у Салаха, але Рейс. Це Салах. Віддає хороша передача. Фірміно. Фірміно пробиває. Сейв. Добивання. Садіо Мане. 3-0. Фіксує арбітр взяття воріт. 3-0. Дивимося повтор. Момент передачі. По-перше, за лінію м'яча. По-друге. Це не закінчиться. Салах. Салах віддавав на Фірміно. Не пройшла ця передача. Салах прикидає Олексу Телесу. Створюючи таку ситуативну кількісну перевагу. Зараз момент. Удар. Марега. Телес. Телес м'ячем. Олекс Телес навісну передачу виконує. Сандер Арнольд на правому фланзі. Зупиняє м'яч. Навісна передача. Надалі сійку Фірміно. В один дотик віддає на партнера. Олівера. Ні, це Хесус Корона. Пробиває Хесус Корона. Той удар. Чергова навісна передача, удару немає. Віржил ван де фланзі, так і на позиції центр форда. Зараз на лівому фланзі його використовує. Варісу пробив футболка Садіо Мане, але той тримався на ногах. Міллер! Міллер у центрі віддає удар і м'яч у сітці. Сьогодні Манчестер Сіті знущався над Базелем. Варіс. Непогану передачу віддав. Момент. Суарес! Суарес!